Із 23 вересня банки отримають неабиякий головний біль, а все через дозвіл НБУ приносити до обмінних кас одразу від 50 тисяч гривень. Принаймні такої думки дотримуються деякі експерти. Кажуть, відтепер фінустановам додали клопоту, вони мають ретельніше перевіряти дані українців. Якщо клієнт обмінюватиме 50 тисяч у гривневому еквіваленті, то змушений буде повідомити мінімальні відомості про себе – прізвище, ім'я та по батькові, і показати посвідчення, що підтверджує особу. Всю інформацію, зокрема про місце проживання, впишуть у спеціальну квитанцію. Якщо ж сума сягне 150 тисяч, слід назвати ще й номер та серію паспорта або іншого документа, а також реєстраційний номер картки платника податків. Звісно, коли така є. Усі дані внесуть до спеціальної бази. Доступ до неї матимуть і правоохоронці. Наприклад, якщо дізнаються, що гроші, які обмінювали, було вкрадено. Можливо, люди менше будуть йти обмінювати в банк офіційно, більше будуть ходити кудись, не довіряючи владі. Можливо, і це може спонукати тінізації цього обороту.